мене чекає дружина. Привіт, кохана, привіт, сонечко. Ти найкраща людина в світі. Ти моє сонечко, яке не тільки мене підтримує, але підтримує військових, працює з пораненими і витягує їх і морально, і психологічно, і фізично. І я тобі дуже дякую за те, що ти робиш в тилу, не менш важливо, ніж я тут на фронті. Привіт моїм дітям. У мене 5 дітей, 2 дорослих. Середній син зараз вчиться за кордоном. Єгор, тобі привіт окремий. Ну і Маші з Санею, які підтримують маму, теж привіт. Вова, привіт. І Настя, привіт. Настя, тримайся, бережи себе. Ми маємо тебе зустрічати з пологового будинку у січні. Своїй дружині, по-перше, подякую і вибачитись за те, що я її лишив виконувати всі свої домашні справи, бізнес, дітей, все лишив на неї. Але якщо ми це не закінчимо, то через 3-4 роки підуть наші діти і наші внуки продовжувати те, що ми не закінчили в 14-15-му, і якщо ми не закінчимо це зараз, буде те ж саме. Тому, кохана, я тебе дуже люблю. І перше, що ми зробимо, коли ми закінчимо, переможемо в цій війні. І поїдемо з тобою вдвох на море. Привіт батькам, дітки мої, привіт. У мене їх троє. Всіх, хто мене знає, теж передаю привіт. Ми переможемо. Все буде Україна. Я хочу передати привіт своїй дружині. Я тебе люблю, моє сонце. Ти це знаєш. Своїм родичам, своїм близьким і найголовніше, всім бариста найкращого в світі подолу. Скоро ми вернемося з перемогою і вистрибаємо всі ваші лате, капучино і лавандові рафи.